21 жовтня 1897 року в Миколаєві був відкритий суднобудівний завод «Наваль». Це був початок славетної історії Чорноморського суднобудівного заводу, флагмана вітчизняного суднобудування. За тривалий період існування кілька разів змінювалася назва підприємства. «Наваль», завод імені Андре Марті. 5 серпня 1956 року завод перейменований в ордена Леніна, ордена Трудового Червоного Прапора УРСР, Миколаївський суднобудівний завод імені Івана Носенка. На честь миколаївця, відомого суднобудівника, міністра суднобудівної промисловості Радянського Союзу. У 1968-му завод було знов перейменовано. Втім, мало хто з миколаївців знає, що пов'язано це було зі справжньою шпигунською історією, головну роль в якій відіграв син Івана Сидоровича Юрій Носенко. Дві долі. Іван Носенко та його син Юрій. Перше всього в житті досяг самостійно. Орденоносець, улюбленець Сталіна, інженер-конструктор, адмірал, міністерський чиновник, він починав працювати на Миколаївській верфі. Його син Юрій Носенко тривалий час в історії радянських спецслужб згадувався виключно як зрадник, який у пік холодної війни зі Сполученими Штатами перейшов на бік ворога. У цій історії і досі залишається чимало таємниць. Іван Сидорович Носенко народився у 1902 році на Брянщині, в родині нащадків козаків-переселенців з України. У ранньому дитинстві його сім'я переїхала до Миколаєва. Батько працював на суднобудівному заводі «Наваль». Це і визначило майбутню професію сина Івана. Досьє Іван Носенко. У 1914 році почав працювати розсильним на суднобудівному заводі «Наваль» і з 1916-го – автогенний зварювальник. У 1921-22 роках – продармієць. У 1922 році повернувся на суднобудівний завод «Наваль» на посаду табельника. У 1924-28 роках навчався в Миколаївському індустріальному технікумі імені професора Тімірязєва, згодом Миколаївський кораблебудівний інститут. У 1924-35 роках обіймає різні посади на заводі імені Марті – майстер, завідувач плавдоку, головний механік, начальник судномонтажного цеху, начальник конструкторського відділу, головний будівник об'єктів. У 1935-37 роках – головний інженер суднобудівного заводу «Судномех» у Ленінградській області. У 1937-39 роках – головний інженер, директор Балтійського заводу в Ленінграді. Із січня 1939-го – перший заступник наркома. З 17 травня 1940 року – нарком суднобудівної промисловості СРСР. У 1941-42 роках одночасно також перший заступник наркома танкової промисловості СРСР. У 1947-1954 роках міністр транспортного і важкого машинобудування, міністр суднобудівної промисловості СРСР. Іван Носенко належав до плеяди молодих завзятих наркомів. У 1941 році під час нацистської окупації було втрачено понад 30 потужностей суднобудування держави. Нарком Носенко вжив екстрених заходів щодо евакуації підприємств і устаткування, розгортання роботи евакуйованих заводів. Завдяки його організаторській роботі було збудовано два крейсери, 20 есмінців та сторожових кораблів, 52 підводних човни, 15 мисливців за підводними човнами, 55 тральників, сотні катерів. Відремонтовано 3 лінкори, 7 крейсерів, 25 лідерів та есмінців, 164 підводні човни, 15 сторожових кораблів, 20 тральників, 344 малих кораблів.
Діяльність наркомату суднобудівної промисловості під керівництвом Івана Носенка заклали основу для післявоєнної розбудови флоту. Ці здобутки були відзначені державними нагородами. Йому присвоєно звання Героя соціалістичної праці, нагороджений 3 орденами Леніна, Трудового червоного прапору, орденом Знак пошани, бойовим орденом за внесок у перемогу над фашизмом. У ці ж роки на прохідній Чорноморського заводу у Миколаєві встановили бюст шанованому миколаївцю. Багато часу він приділяє своєму рідному місту Миколаєву. Часто відвідує його, безпосередньо надає допомогу в роботі суднобудівних заводів. Серце Івана Носенка не витримало тієї напруги, яка була в роки війни та в роки повоєнної відбудови суднобудівної промисловості. Від серцевого нападу він помирає 2 серпня 1956 року, маючи всього 54 роки. Він єдиний з миколаївців, який удостоєний честі бути похованим в кремлівській стіні. Доля старшого сина Івана Носенка, Юрія, склалася по-іншому і драматично. Сталінський нарком готував свого сина до військової служби. Спочатку було навчання в Бакинському, потім у Ленінградському військово-морському училищі. Втім, військовим Юрій Носенко так і не став. Через 8 років після смерті батька, в лютому 64-го року, західні ЗМІ повідомили сенсаційну новину. Співробітник Комітету державної безпеки СРСР Юрій Носенко, перебуваючи в Женеві як експерт радянської делегації, на нараді Комітету з питань роззброєння попросив політичного притулку в Сполучених Штатах. Досьє Юрій Носенко. Народився в Миколаєві в 1927 році. Українець, член КПРС, одружений, мав 2 дітей. У 1950 році закінчив Московський державний інститут міжнародних відносин. У 1953 прийнятий на службу до органів Держбезпеки Радянського Союзу. Із 1962 року майор Носенко обіймає посаду заступника начальника 7-го відділу. Робота з іноземцями, які тимчасово відвідували Союз, 2-го головного управління КДБ – контррозвідка. В ніч з 4 на 5 лютого 1964 року під час свого другого відрядження Юрій Носенко зникає. Це визвало шок в КДБ. Син міністра, розвідник Юрій Носенко, був добре поінформований щодо роботи контррозвідки по американській лінії. У своїх спогадах неспокійне серце колишній голова КДБ генерал-полковник Володимир Семичасний написав. Втеча вивела із рівноваги навіть Хрущова. Активні пошуки та дипломатичні заходи результатів не дали. Лише через кілька днів стало відомо, що Юрій Носенко попросив, а згодом отримав політичний притулок в США. 14 лютого 64-го року на зустрічі з 2 представниками радянського посольства в Вашингтоні Носенко заявив. Моє рішення залишити Радянський Союз було продуманим, прийнятим не в останні дні. Завдяки роботі я бачив більше і глибше, ніж пишуть у радянських газетах. У ніч з 4 на 5 лютого 1964 року я залишив Швейцарію і звернувся до представників американської влади з проханням надати мені притулок. В липні 1964 року військова колегія Верховного суду СРСР винесла вирок. Носенко за зраду батьківщини засуджений до вищої міри покарання – розстрілу. В оперативних матеріалах КДБ Носенко тепер значився як ідол. Прізвище батька Івана Носенка, відомого суднобудівника, міністра транспортного і важкого машинобудування СРСР, було вилучено з радянських енциклопедій. Найбільша в країні верф, Миколаївський суднобудівний завод, була позбавлена його імені, а бюст Івану Сидоровичу прибрали з території підприємства. Тривалий час щодо втечі Носенка була відома легенда, яку розповсюдило ЦРУ. Згідно з нею, радянський розвідник ще в червні 1962 року під час свого першого відрядження до Женеви самостійно вийшов на американську резидентуру і запропонував свої послуги.
За продаж розвідувальної інформації йому заплатили 900 швейцарських франків. Я хороший улов для вас. Я это знаю. Я рискую своей жизнью. Что вы имеете в виду, что вы рискуете своей жизнью? Я должен объяснять, почему я хочу уехать на Запад? Справою Юрія Носенка займалися другий секретар посольства США в Швейцарії, такий собі Беглі, співробітник ЦРУ, та ще один співробітник контррозвідки ЦРУ, Кісель Ватер. Юрію Носенку ЦРУ присвоїло кодове ім'я Фокстрот, до якого були додавлені літери А і Є. Ця абревіатура означала завербованого елітного співробітника радянської спецслужби. Вже під час першої зустрічі з агентами ЦРУ Юрій Носенко детально розповів про діяльність радянської розвідки в американському посольстві в Женеві. Назвав прізвища відомих йому співробітників КДБ в Швейцарії та інших країнах світу. Передав секретні дані щодо виробництва ядерної зброї. Втім, в штаб-квартирі Центрального розвідувального управління передані Носенком дані розцінили як дезінформацію. Начальник зовнішньої контррозвідки Енгелтон дійшов висновку, що новий ініціативник є засланим агентом КДБ і має намір встановити зворотній зв'язок з Кротом в ЦРУ. 22 листопада 1963 року в Далласі, штат Техас, пролунали смертоносні постріли. Вбито 35-го президента Сполучених Штатів Америки Джона Кеннеді. Винним у цьому резонансному вбивстві був визнаний Лі Гарві Освальд. Уже після розслідування трагедії в Далласі стало відомо, що Освальд кілька років жив у Радянському Союзі. У 1959 році він приїхав як турист і попросив політичного притулку в країні недобудованого комунізму. У Москві перебіжчика не залишили. У КДБ виникли сумніви, пов'язані з його службою в армії на секретному об'єкті. Освальд оселився в Мінську, одружився. А в 1962 році повернувся до США. І тут виявився цікавий факт. Справа Освальда в Радянському Союзі з 1959 по 62 роки була у веденні саме Юрія Носенка. Він особисто розмовляв із передбачуваним убивцею Кеннеді і мав доступ до оперативних матеріалів щодо Освальда. У американців постало питання, чи не взяли участь радянські спецслужби в убивстві президента. Відповідь міг дати лише Фокстрот Носенко, який наполягає на втечі з Радянського Союзу. Добро на перевезення Носенка з Німеччини до Сполучених Штатів Америки дав безпосередньо заступник директора ЦРУ Хелмс. Згодом літак з перебіжчиком і зрадником, як вважали в Комітеті державної безпеки, прибуває до авіабази Ендрюс під Вашингтоном. Але дружелюбного прийому не відбулось. Носенку не вірять. Невеличке приміщення без вікон, бетонні стіни, залізне ліжко. Лампочка, що вмикалася в будь-який час. У такій камері утримувався Юрій Носенко після втечі до США. Це був унікальний випадок, коли утікач отримав не привілеї і гонорар, а п'ятирічний термін у в'язниці, без слідства і рішення суду. Центральне розвідувальне управління довго підозрювало, що Носенка було спеціально заслано радянською розвідкою саме зараз, аби переконати США, що Радянський Союз не має відношення до вбивства Кеннеді. На думку Енглунда, Гарві Освальд не міг не зацікавити радянську спецслужбу, оскільки він, як колишній морський піхотинець, працював на секретному радарі, який обслуговував сучасний літак У-2 на японській авіабазі. Колишнього працівника радянської контррозвідки неодноразово перевіряли на поліграфії. Для отримання правди Носенко піддали допитам із використанням фізичного і психічного впливу. Його замкнули в бетонній камері на фермі – базі підготовки оперативного складу ЦРУ в Кемп-Пірі, штат Вірджинія. Не родился в Николаеве в 1927 году. Не женат на Людмиле Носенко.
Ні капітан КГБ. Під охороною в різних режимах ізоляції Носенко перебував 5 років. Можливо, те, що Носенко наполягав на своїй версії і допомогло уникнути можливої конфронтації між Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Адже що таке вбивство глави держави і які наслідки це могло принести в радянсько-американських відносинах, важко спрогнозувати. Крапку в цій історії було поставлено лише в 1969 році. У ЦРУ досягли компромісу щодо зізнань Носенка. Був зроблений висновок – підстав не довіряти йому немає. Колишній кадебіст був звільнений з-під арешту, прийнятий на роботу за контрактом консультантом у зовнішню розвідку з питань КДБ з окладом 35 тисяч доларів на рік. В 1968 році КДБ вийшло на слід Носенка, агентурно встановивши місце його перебування. Але відомо, що з 1959 року КДБ не приміняло знищення своїх ворогів за кордоном, як це практикувалося раніше. Наприкінці 90-х, на початку 2000-х років були опубліковані спогади, мемуари колишніх співробітників контррозвідки КДБ СРСР. У них висловлювалася зовсім інша думка щодо гучної втечі. Деякі колеги від самого початку не вірили в зраду Юрія Носенка, а американські спецслужби приховували правду. По-перше, екс-голова КДБ Володимир Семичасний наголошує на поведінці Носенка. Веде себе він у Швейцарії досить дивно, як для потенційного зрадника. Він купує ліки для своєї доньки, купує іграшки для неї і потім зникає. По-друге, розроблялася версія викрадення Юрія американськими спецслужбами. Тривалий час приховувався важливий факт. Носенко зник 4 лютого 64-го року після зустрічі з якоюсь французькою жінкою, яка зацікавила радянські спецслужби. Організації цієї надзвичайно важливої для КДБ зустрічі до Швейцарії прибув начальник 2-го головного управління КДБ СРСР генерал-лейтенант Олег Михайлович Грибанов, який, до речі, дуже добре відносився до Юрія Носенка. І якби Носенко став на шлях зради, то він, за загальною думкою авторів мемуарів, міг здати для організації провокації американцями свого начальника, генерала Грибанова. Він цього не зробив. Ця шпигунська історія була покладена в основу багатьох журналістських публікацій, розслідувань, книг. В 1986 році було знято фільм «Юрій Носенко. КДБ». Останні роки він жив в одному з південних штатів Америки під чужим ім'ям. 81-річний Юрій Носенко після тривалої хвороби пішов з життя в 2008 році. Хто він, Юрій Носенко? Зрадник чи людина, яку викрало Центральне розвідувальне управління, примінивши усипляючі препарати? Чи може це крот? Відповідь криється в архівах Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки. Наприкінці 90-х широкому загалу стали відомі деякі сторінки слухань Носенка по Освальду на спеціальній комісії з політичних вбивств Палати представників Конгресу США. Засідання відбулися в 1978 році. Решту сторінок планується розкрити в 2017 році. А поки одна з секретних операцій ЦРУ часів Холодної війни залишається нерозкритою сторінкою історії сім'ї відомого миколаївського суднобудівника.